хто викопав Чорне море. Кар'єри, залишені від древніх розвинених цивілізацій. Чорне море завжди було предметом зацікавлення вчених, істориків, археологів та ентузіастів альтернативної історії. Його загадкова природа, особливості підводного рельєфу та стародавні легенди наштовхують на запитання: а чи могло воно бути результатом діяльності древніх розвинених цивілізацій? Або ж це просто природний об'єкт, що перетворився на унікальний ландшафт під впливом геологічних процесів? Давайте заглибимося у цю тему та спробуємо розкрити загадку, яка хвилює багатьох. Древні кар'єри чи природні утворення. У теоріях про штучне походження Чорного моря часто фігурує думка, що воно могло бути велетенським кар'єром, викопаним стародавніми цивілізаціями. Прихильники цієї теорії наводять кілька аргументів. Форма та глибина моря. Чорне море має нерівний рельєф із круто обривистими берегами в деяких місцях. Це нагадує сучасні кар'єри, які залишають після видобутку корисних копалин. Осадові породи. Дослідження донних порід показують, що раніше на місці Чорного моря була суша. Це може свідчити про те, що територія зазнала масштабних змін у результаті природних чи навіть штучних процесів. Легенди та міфи. У багатьох культурах існують перекази про затоплені землі чи великі роботи, виконані богами або велетнями. Можливо, ці історії є відгомоном давніх подій. Цивілізації, які могли залишити слід. Якщо припустити, що Чорне море має штучне походження, постає питання: хто це зробив? Гіперборея та Атлантида – міфічні континенти, які, за легендами, були домівкою для високорозвинених цивілізацій. Вони могли володіти технологіями, які дозволяли змінювати ландшафт у глобальних масштабах. Трипільська цивілізація. Деякі дослідники припускають, що трипільці, які жили в цьому регіоні, могли мати знання, що перевищували сучасні уявлення про них. Але чи вистачило б їхнього потенціалу для створення такого об'єкта, як Чорне море? Гості з інших світів. Уфологи вважають, що Чорне море могло бути створене як гігантський резервуар для води чи інший інфраструктурний проєкт цивілізацій з інших планет. Гіпотеза про глобальну катастрофу. Згідно з однією з найпопулярніших наукових теорій, Чорне море утворилося внаслідок Великого потопу, який стався приблизно 7500 років тому. Геологи припускають, що через підвищення рівня води в Середземному морі вода прорвала Босфор і затопила низовини, що нині є дном Чорного моря. Але навіть ця версія має прогалини. Чому затоплення сталося так швидко? Що саме могло спричинити прорив? Ці питання залишаються без відповіді, що додає простору для альтернативних пояснень. Чи є кар'єри на дні Чорного моря? Сучасні технології дозволяють дослідникам вивчати дно Чорного моря з високою точністю. У 2000-х роках підводні експедиції виявили цікаві структури, які нагадують стародавні штучні споруди, піраміди та платформи. Їхні форми надто правильні для природних утворень. Сліди стародавніх поселень. У глибинах Чорного моря знайдено залишки будівель, які свідчать про те, що раніше ця територія була сушею. Загадкові каньйони та западини. Вони можуть бути результатом як ерозійних процесів, так і масивних земляних робіт. Метафора чи реальність? Звісно, теорія про викопування Чорного моря звучить як фантастика. Але історія не раз доводила, що істина може бути значно дивовижнішою за вигадку. Можливо, Чорне море є не лише природним об'єктом, а й свідком неймовірної історії, яка досі ховається під товщею води. Заключення. Чорне море залишається загадкою, що інтригує і надихає на дослідження. Можливо, одного дня ми знайдемо відповіді, які змінять наше уявлення про стародавні цивілізації та їхній вплив на планету. Але поки що це море продовжує зберігати свої секрети, нагадуючи нам про незвідані горизонти історії.